Україну продовжує засипати снігом. Найбільше негода вирує на заході країни. Через снігопади на дорогах утворилися затори, а чимало водіїв опинилися в сніговій пастці. Детальніше про ситуацію в наступному сюжеті. Сильні снігопади паралізували рух на більшості доріг Прикарпаття, зробивши автошляхи непроїзними. Вантажівки застрягають просто у заметах. На трасі в напрямку до міста Городенки водіям прийшлося свої фури просто викопувати із снігу. Через ожеледицю утворилися затори і на автотрасі державного значення Івано-Франківськ-Львів. Два рази виїжджали для буксирування автомобілів швидкої медичної допомоги в Городенківському районі, де автомобілі вирушали на виклик до хворих людей. Також надавали допомогу рейсовий автобус у Тлумацькому районі, застряг в сніговому заметі. Рятувальники приїхали до місця, забрали людей. В автобусі перебувало 9 людей, з них троє діти. Забрали цих людей, перевезли до населеного пункту в безпечне місце. В Калузькому районі автобус туристичний, в складі автобусі перебувало 45 осіб. Теж надали допомогу по буксируванню. Додалося роботи і рятувальникам, швидкі допомоги, рейсові автобуси, автомобілі, кого тільки не витягували із снігових заметів. Ви знаєте, що зовсім не прибирають, не чистять, і дуже шкода, важко йти, важко рухатися. Важко йти, під ногами велика кількість снігу, і це трошки затруднює рух, затруднює. Не чистять взагалі? Ну, я бачу, що зовсім не почищено. І ще один автобус із 40 пасажирами рятувальники витягли із снігового полону в селі Павлівка. Загалом за добу більше 20 викликів. Спровокувала негода і чимало ДТП. Так, у селищі Делятин вантажівка вилетіла з дороги і впала у глибокий обрив. Справжній сніговий колапс нині і в місті. Там дороги сьогодні, можете сказати? Жахливі. А чого? Вже годинку їду сюди. І попри те, що івано-франківські комунальні служби працюють в посиленому режимі, дороги і тротуари в жахливому стані.